Поліція завершила слідчі дії у справі Каті Гандзюк. Кримінальне провадження передали до Служби безпеки України. СБУ має встановити замовників злочину. Слідчу комісію з розслідування нападу на активістку запропонували створити й у Верховній Раді. Раніше зробити все можливе, щоб вбивці активістки були покарані, закликав президент України Петро Порошенко. Покарати винних у злочині також закликали єврокомісар з питань політики сусідства Йоганнес Ган та посол США в Україні Марі Йованович. Ми чітко стверджуємо про те, що організатори та виконавці цього злочину встановлені. У той же час їхню вину буде доведено у судовому порядку. Генеральною прокуратурою України прийнято рішення про зміну підслідності у кримінальному провадженні, яке здійснила Національна поліція України. І кримінальне провадження, яке знаходилось у провадженні органів досудового слідства Національної поліції, передано до Головного слідчого управління Служби безпеки України. Мені видається, що саме таке рішення дозволить максимально точно, швидко, а саме головне, достовірно встановити замовників цього трагічного злочину. Радник мера Херсона Катя Гандзюк померла в Києві в опіковому центрі 4 листопада. За попередніми даними, у неї відірвався тромб. Невідомі напали на активістку 31 липня у Херсоні. Дівчину облили кислотою. Гандзюк отримала хімічні опіки понад 30% тіла. Перенесла 11 операцій. Суд обрав запобіжний захід 5 підозрюваним у злочині.